Розпочинаємо наш інформаційний випуск з головного. Маршрутки Тернополя не курсують, пасажирів возять лише тролейбуси. О 9-й ранку керівник комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх має нам повідомити, скільки тролейбусів сьогодні обслуговують людей і скільки пасажирів електротранспорт міста перевіз учора. І сьогодні о 9-й годині кореспонденти новин поспілкуються з водіями, які долучилися до ініціативи «Підвези». Зазначу, акція розпочалася вчора, тоді до неї долучилися члени тернопільського осередку «Автомайдан». За словами члена «Автомайдану» Юлії Гесюк, водії громадської організації підвозять додому чи на роботу тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту в місті. Про те, як працює ініціатива, ви почуєте у наступних випусках новин. Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у Фейсбук за хештегом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». Сьогодні 4 вулиці Тернополя будуть без світла, а саме з 9 до 13 години електропостачання не буде за адресами. Вулиця Нечая, Вагелевича, Рівна, Чехова, 22-24. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. У місцевих мешканців просять вибачення за незручності. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу в Тернополі народилося 11 діток. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 дітей, повідомила черговий акушер Надія Жируха. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 немовлят – 4 дівчинки і 3 хлопчика, повідомила медсестра Надія Рикун. За словами медиків, усі діти здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.